Гральним автоматом «Бій». 30 листопада комісія з виявлення незаконного бізнесу здійснила чергову перевірку. Мета – виявити порушників закону про заборону грального бізнесу. Певно, бізнесменів хтось попередив заздалегідь, адже кілька інтерактивних клубів в районі Сату виглядали безлюдно. Натомість яскраві двері інтерактивного клубу «Розваги» по вулиці Леніна радо відчинили двері перед міським головою. Тут зафіксували більше десятка найрізноманітніших машин для витягування грошей. Зафіксувавши порушення, комісія вирушила на вулицю Льва Толстого. Тут в крамниці «Ерідан» натрапили на реліктових монстрів – зелених одноруких бандитів. Наталья Игоревна, ваши дальнейшие действия сейчас? Мои дальнейшие действия, я хочу спросить хозяина, на каком основании он здесь установил эти автоматы. И он вообще подозревает о том, что существование этих автоматов влечет за собой сразу же 8 миллионов гривен штраф. И я хочу, чтобы все знали в городе, что автоматов не будет. Пані мер зв'язалася телефоном із власником крамниці. Через того члени комісії намагалися встановити особу власника банди одноруких. Хто хазяїн цих апаратів? За що ви говорите? Настільки це така велика фігура, що ви стесняєтесь йому дзвонити? Ну все, добре. Фамілію назвали? Ні, це такий чоловік, которого я не можу даже піднімати 9 часов вечора, ви розумієте, ви що, шутите з цими справами? Так і не дізнавшись прізвища власника, члени комісії змусили продавця вимкнути автомати. Ці гральні автомати наразі вимкнули, але скільки ще працює у Слов'янську, достеменно невідомо. Скільки – невідомо. Але вже зараз на службу 05 надійшло чимало звернень громадян з приводу функціонування гральних клубів. Отже, робота комісії продовжується. Перевірки триватимуть.